Вітаю, котики! Ми з наймилішим котом у світі прийшли сьогодні до вас, щоб разом спробувати косметичні смаколики від українського бренду Unico. Також у нас неймовірної краси однушка від Glam Shop і рум'яна від Tarte. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як створювався цей образ, бажаємо приємного перегляду! Друзі, ми сьогодні з вами не тільки тестуємо всякі цікавинки з косметики, також у мене сьогодні побачення з моїм чоловіком, і у мене дуже романтичний настрій. Я одягнула улюблений сет прикрас з вишеньками. Це насправді не набір, але я його так обрала, що по суті виглядає як набір. І сукеночка, яка ще літня, але достатньо тепла, щоб її можна було всередині вересня надягнути. Сьогодні я задовільню одразу дві потреби. У нас з вами буде кольоровий нюд. Тобто нюд з вкрапленнями кольору, справжній український бренд, який вироблений в Україні, я підозрюю. Хоча на пакуванні не зазначено саме де, просто виробник Україна. Anyway, бренд Unico. Мені надіслали піарочку з трьома їхніми продуктами для ознайомлення. Я до цього не сильно була знайома з їх продукцією. Мені лише підписниця дарувала пробнички на їх мультитаскери і було окреме відео з тестом. Як ви пам'ятаєте, я не залишилася задоволена, на жаль. І тому в мене склалося враження, що бренд такий собі. Наразі у мене буде змога протестувати і продукт для губ, і для обличчя, тому я думаю, що я зможу якесь більш розгорнуте враження скласти. Отже, від Unico у нас сьогодні з вами хайлайтер, біохайлайтер навіть, два в одному, засіб, і хайлайтер, і люмінайзер. Відтіночок Silk, тут 15 мл. Прикольно, що бренд, по суті, з кожним своїм продуктом пропагує таку мультизадачність, мультифункціональність, коли ви можете використовувати кожен з продуктів у декількох іпостасях. Мені подобається відтінок, плюс те, що дуже свіжий цей хайлайтер, вироблений в вересні 2023 року, зазначений ФОП, умови зберігання. Тут насправді дуже багато тексту і приємно, що склад продубльований як українською, так і англійською. Хайлайтер цей на основі водички, тому має підійти жирній шкірі. І що прикольно, зазначено, що він має фіксуватися. Я ще на обличчі його не тестувала, але насправді багато очікувань від нього. Плюс деякі з вас писали, що це взагалі ваш фаворит. Я так здивувалася, що взагалі хтось це вже пробував. Ви знаєте, що у мене дуже складні відносини з рідкими хайлайтерами, але я налаштована позитивно. Звісно, ціна робить кусь-кусь, але це не масове виробництво, плюс тут достатньо продукту, щоб вам його надовго вистачило. Я не оправдовую високий цінник, просто коли я спробувала блиск, який у нас далі буде, ви зрозумієте, чому мені здалося, що все-таки ціна вартує своєї продукції. Отже, блиск. Це у нас Unico Lip Gloss з ментолом, натуральний блиск, 10 мл. Це блиск, який вперше мене так сильно вразив після олійки Rare Beauty. Ви пам'ятаєте, коли я перший раз пробувала олію Rare Beauty, у мене просто був шок-контент в голові, бо я не очікувала, що... Так, що у нас там, сирени? Ні, відбій тривоги, то у Львові зараз немає тривоги, я не знімаю ніколи під час повітряної тривоги. І ви, йдіть в коридор, будь ласка, коли загроза ракетна є. То Стерненко пише, що в Харкові, в Києві, там в областях, де загроза балістики була. Так, не забуваємо, що війна, тось і тут. Так, блиск. У мене відтінок брауні, я не знаю, чи бренд піддивився, які я відтінки десь люблю, чи так співпало. В будь-якому випадку, чи першому, чи другому, я максимально задоволена саме тим відтінком, який мені надіслали, бо це моя естетика абсолютно. І тут оцей аплікатор металевий, це так люксово. Я маю на увазі, коли ти цим фарбуєшся, я десь 3-4 рази навіть на вулицю вже з цим блиском виходила, мати Василева. По-перше, нанесення. Це максимально от дорого багато. Ти відчуваєш, що ти користуєшся не чимось бюджетним. По-друге, те, що цей блиск мені навіть більше якийсь такий бальзам рідкий нагадує, бо настільки зволоженими мої губи, напевно, були тільки після кармексу якогось, тобто рілі бальзамного бальзаму, ніколи не очікую, що блиск, бо це заявлено як ліп-глос, буде давати настільки багато глянцю і при цьому дійсно догляду. Є легке пощіпування, бо все-таки ментол тут є,
Але це не як від пламперу, що вам буде якось огидно чи неприємно. І от у випадку з блиском я цілком розумію, чому він коштує 570 чи 590, я вже не пам'ятаю, я вам буду десь там на екрані прикріпляти. Я б хотіла посварити за вартість, але я настільки вражена цим блиском, що, скоріш за все, коли він у мене закінчиться і його, якщо не знімлють з виробництва, я його навіть перекуплю. Еко-спонж – це у нас щось цікаве, бо тут вміст кокосової пудри. Я ніколи такого не пробувала, щоб був якийсь умовно натуральний спонж. Написано, що він виготовлений з природних рослинних матеріалів з кокосовою пудрою, що не шкодить ні планеті, і вашій шкірі не шкодить, бо він не є алергенним. Тут інгредієнти дуже короткі. Дійсно, матеріали на основі рослинних чого-то там, ставс і coconut shell powder. Тобто, по суті, ви дійсно отримуєте органічну штуковину. Як буде ним фарбуватися, я не знаю. Але я його вже намочила перед відео і можу сказати, що він максимально м'якесенький. Це, напевно, найм'якший спонж, який я тримала в руках. Але через це я турбуюся, щоб він, мовно, через пару миттів не розлізся. Тому я обов'язково після того, як ми сьогодні з вами нафарбуємось, піду в ванну, промию його і покажу вам до-після, як буде виглядати спонж уже після використання. Одне діло, що він там м'який, а інше діло, скільки він буде слугувати. Бо він теж не з бюджетних, там, по-моєму, до 300 гривень його вартість, 270 чи щось на кшталт того. Та, звісно, я не зможу зробити фізичну фулфейс лише тим, що надіслали мені Уніко. Тому зараз трошки відійдемо від українського виробника. Я вам обіцяла образ з однушкою від Glam Shop, який мені на огляд надсилала помадка Store. Це інстаграм-магазинчик. Обожнюю. Я з всіх однушок, от дійсно на очах, досі не спробувала рожеву жабу. Стільки запитів було після того, як я відео макро вам показувала, ну бо це дійсно дуохром. Ми сьогодні з вами будемо розбиратись, наскільки цей дуохром буде видно на очах, бо коли я свочила на пальці, багато вже разів, ну, неможливо відірвати погляд. Не треба навіть сильно рукою крутити, щоб була помітна доохромність від зеленого, від яскраво зеленого до малинового, і на переході є якийсь такий салатовий відтіночок. Я налаштована сьогодні доохромити з усіх можливих місць, і окрім того, що це доохром, воно ще й красиво банально сяє, бо тут дійсно багато блискіток, доохромний спаркл в усій своїй красі. З палеток звернемося до Eveline Look Up, це нюдова дев'ятка, Let's Try у мене відтінок. Що я про неї згадала, бо побачила, що на сайті Єви навіть без доставки з ЄС можна у нас зараз купити ці манюнки. Колись це була новинка взимку, я вже теж робила огляд. Це у нас ніби такі повторні враження. Я вважаю, що це дуже-дуже достойна палетка, але через те, що раніше була тільки доставка з ЄС, багато хто на неї увагу не звертав. Наразі вона на Єві буває ще з такими знижками, що просто гріх не взяти. Тому будемо з вами саме нею вибудовувати форму. Тут розкішні матові, вони дуже юзер-френдлі, дуже новачок-френдлі. І сяючі, які теж доохромні, багато блискіток. Це ні в якому разі не звичайні сатини, які полюбляла додавати Евелин колись в свої старі палетки. Це більш їх сучасна формула. Для обличчя ж цікавенького, то, що ми ще не бачили з вами на каналі, і взагалі від цього бренду нічого не пробувала, це у нас рум'яна від Tarte, які мені також подарувала підписниця. Відтінок Exposed. Я не знаю, чи це мініатюра, чи повний розмір. Тут всього 1.5 грама. Я знаю, що Tarte косметика не дешева. Це серія Amazonian Clay. Відтінок. Я ці рум'яна використовувала навіть без тону. Коли їжджу до свого психотерапевта, я інколи додаю рум'янець на обличчя, щоб коли я поверталася зарьована, я хоча б не так трупно виглядала. І от це рум'яни, які настільки легкі у використанні, при цьому вони додають от здорового блиску, вони не зовсім глухоматові, і от такої живості. Це не виглядає як якийсь фільтр, бо інколи якісь там відтінки мадженти, вони всі прикольні там чи дуже пастельні, але вони не виглядають природньо. Це більше як такий акцент. Ці рум'яни від Tarte виглядають, ніби дійсно просто я зашарілася. Тільки ще й краще, бо воно рівномірно наноситься. І я вирішила, що вдруг хтось там замовляє Sephora чи просто любить бренд Tarte, я вам покажу ще й от таку знахідку.
У мене останні дні дуже високий тиск, тому я без кавусі. У мене тут водичка, просто звичайна. Ви собі ж можете зробити будь-який смаколик, який вам до душі. Нагадую, що всі деталі макіяжу з всіма назвами відтінків, з всіма назвами продуктів ви завжди можете знайти внизу в інфобоксі. Я готую опис до кожного відео для вашої зручності. Насправді хочеться нагадати, щоб не забували донатити на ЗСУ, бо макіяж макіяжем, але нічого б з цього не було можливим, якби армія, наші хлопці і дівчата, наші герої не захищали нашу країну і не давали нам змогу жити життя. Жити життя – це прекрасно. Треба піклуватися про свою зозуленьку, про своє фізичне здоров'я. Та згадувати, завдяки кому це все можливо. Тому донатьте на перевірені фонди, кому ви довіряєте. Найменші суми роблять великі дива. Дякую. Арігато. Казаймас. Щось така заспана, що і брови не зробила перед відео. Нормально, так? Я зараз швидко вкладу брівки гелем від ламель, той що сяючий, місо Фотопія. Я, напевно, одразу і консилером їх підріжу. Бо ми сьогодні з вами будемо починати макіяж саме з обличчя. Мені хочеться погратися хайлайтером. І у Нікола написали прямо інструкції, що можна використовувати їх рідкий хайлайтер як умовний сяючий праймер. Ви можете домішувати свій хайлайт в тон і отримувати більш натуральний фініш вашої будь-якої тональної основи. Тому я навіть підготувала не Ван Демеч Люмі, а Ван Демеч класичний, він достатньо матовий. Мені цікаво, як хайлайтер поведе себе з таким стійким тоном, який не має натяку на сяєння. Консилером я підрізаю брови, щоб коли я наносила тональний, мені було легше цю зону якось обходити, бо у мене достатньо широкі брови, і я помічаю, що мені просто незручно, якщо я в процесі, як наношу тон на обличчя, вже починаю цю зону профарбовувати, у мене якась каша-малаша виходить. Тому я прям собі отак от роблю ніби рамочку і її спонжем тушую. У мене вже просто звичка наносити консилер і на повіки. Бог з ним, зараз беремо м'якесенький спонж від Уніко. Дивне відчуття насправді. Він дійсно відрізняється від спонжів, які з Аврори, наприклад. От не відчувається він якось силіконово. І зараз, коли до шкіри доторкаюся, це відчуття ніби якоїсь такої м'якісенькою губочкою вводжу. От це прекрасне відчуття насправді, але я переживаю, наскільки такого спонжу вистачить. Я, напевно, все-таки б обрала замість такого ступеню комфорту більше живучість спонжу, бо я не люблю перекуповувати спонжі після декількох використань. Вони мають бути хоч трошки живучими. На шкірі обличчя наразі у мене лише зволожуюча сироватка. І більш нічого, вона вже всмокталася, тому шкіра навіть не липка. Так, де мій One Damage? One Damage є, хайлайтер є, зараз будемо міксувати. Simple. Ви не думайте, що я тільки в тон буду замішувати хайлайтер. Ми сьогодні з вами прямо так тестуємо. Суміщаємо приємне з корисним. У нас сьогодні і з вами побачення, точніше у мене побачення, ви, напевно, з нами підете в влоговій версії, в дозйомах. Не знаю, скільки хайлайту треба, я собі десь отак накапала. І до 3 крапель хайлайту я додаю Ван Демеч. Ой, у мене його вже так мало залишилось, бо я Люмі купила, коли відчувала, що мій класичний Ван Демеч уже все. Сподіваюся, що мені вистачить того, щоб рознести по обличчю. І мені цікаво, чи не буде затемнювати хайлайтер сам тон. Так, що у нас за консистенція виходить? Хайлайтер дуже чудово змішується, немає якихось окремих часточок. Така субстанція у нас з вами. Бачите, ніби просто я Ван Демеч розмазюкала, але там є хайлайтер навіть. Достатньо багато того хайлайту. Зараз попереношу собі.
І будемо розподіляти. Я думаю, якщо мені не вистачить, я просто собі ще заміксую. Краще зробити менше і потім ще домішати, ніж продукт потім викидати. Особливо, якщо це щось якісне чи улюблене. Я потім завжди страждаю, що, боже, Маша, наш ти так дофіга вичавила. То ще раз можна було б десь там нафарбуватися. Але ні, ну, в такому відкритому вигляді, звісно, ви ж не будете зберігати там тональний. Поки що цього достатньо. Я починаю спонжами розподіляти. У нас тут з вами і спонж новий, тональний, який я дуже добре знаю, і ще й хайлайтер. Ну, йомай, у мене тут же шерсть або на ефірі, або Цезаря пристала. Вони в цій кімнаті дуже часто граються. Прямо на дивані, насправді, де я зараз сиджу. Вони люблять тут і спати, і гратися, тому не дивно, що я вся в шерсті. Володарі, напевно, власники котів мене зрозуміють, то володар у нас тільки перснів. Спонж дійсно максимально м'який, дуже тоненько розподіляє тон, хоча я того тону і небагато нанесла. Поки що я, хотіла сказати, не бачу сяйня, але насправді, коли так от кручу головою, видно, що у мене є підсвічення. Це не прям звичайний вигляд вандемечу, це вандемеч з такими світловідбивними часточками. Можливо, я навіть забагато того хайлайтеру бахнула. Але спишемо то на Healthy Skin. У мене буде така якась корейська естетика. Ну, це не Glass Skin, я все одно буду то пудрити. Але щось в тому напрямку. Враховуючи, наскільки вандемеч без хайлайтеру зазвичай такий прям глухоматовий, і в шоці, наскільки додалося підсвічення під софтбоксами, вам, напевно, дуже добре видно. Подивіться, які в мене тут переливи. І це не окремі блискітки, це просто шкіра з підсвіченням. Але мені ніби покриття трошки забралося завдяки тому, що тут є то підсвічення. Я, напевно, тону більше не буду донашаровувати. Те, що в мене тут на палітрі залишилося, я на себе перенесу. Нове замішувати не буду і ліпше консилером додатково пройдуся, щоб, по-перше, залишилося дійсно це підсвічення. І, по-друге, я ж все-таки роблю макіяж для життя зараз, щоб погуляти в центрі. І для життя якийсь щільний шар тону вам нафіг не здався. Це коли я там на відео фарбуюся дуже моцно, то більше, щоб в кадрі гарно виглядати, бо одне діло, коли ми фарбуємося для відео, фото чи зйомки, а інше діло, коли ми просто фарбуємося, щоб гарно відчувати себе в дзеркалі і просто там відчувати себе привабливо. Ну, звертаюся до консилеру від Color Intense. От тут от зону хочеться зробити більш щільною. О, бачите, під цей тон Color Intense у мене не виглядає жовтим. Бо ми з вами нещодавно фарбувалися тоном від Revolution, чуть не сказала, і Heart Revolution. Та бог з ним, з яким Revolution. І він взимку мені був нормальний. Трошечки засвітлий, але нормальний. Зараз я коли нам після літа нафарбувалася, я просто як альбінос. Тобто, наскільки навіть людина, яка ніде ніколи не загорала, не засмагала цього літа, просто ходила по місту і все одно от обличчя потемніло. Так, всі свої висипання я теж поприбираю. Консилер, навіть якщо ви його багато наносите, не дає відчуття маски на обличчі. Тому якщо ви хочете додати щільності і при цьому не відчувати покриття на обличчі, то замість того, щоб робити другий, третій шар тону, інколи ліпше зробити це консилером. Кремові рум'яни я додавати не буду, а от скульптор, я думаю, я хочу додати. Це, звісно, ще глем. Щось сукеночка хоче від мене кудись втекти. О, як я люблю цей аромат шоколаду і відтінок. Робимо собі вилиці, сексі вилиці. Чоловік дуже любить, коли я собі отаке малюю. І розподіляю також спонжем. Спонж максимально приємно доторкається до шкіри. Мені здається, що те, що вони написали, він не є алергеном, він ще й для чутливої шкіри підійде, бо ніби ви чимось дуже таким м'якеньким, як якоюсь бавовною, бавовнятком собі вовтузите по морді обличчя.
це дійсно дуже-дуже приємно. І, напевно, підійде для шкіри з висипаннями, якщо вони особливо болючі, вам буде більш комфортно то все наносити. Мені здається, що шкіра виглядає максимально природньо і дуже так достатньо підсвічено, як для жирної шкіри, щоб я ще не хотіла себе то здерти. Немає відчуття якоїсь такої олійності, що на обличчі щось інородне. Поки що хайлайтеру ставлю, а я не знаю, що йому ставлю, бо ми ще не пробували його в якості самого хайлайтеру. Треба оцінити сяєння. Зараз підберу пудру і вже на запудрене обличчя чи ні. Давайте хайлайтер і до пудри, і після. Я хочу, щоб його було видно. І я не впевнена, наскільки моє бажання адекватне, бо, можливо, це той випадок з хайлайтером, коли він не має бути капець, який помітний. Це більше про якесь делікатне сяєння, а я тут хочу і тудим, і сюдим. Так, це не зовсім то сяєння, до якого я звикла, що це прям бабамс. Це більше про таку красивезну хальону шкіру. Напевно, я ще не доросла до того віку, коли я б це оцінила, але я впевнена, що на віковій шкірі це б виглядало дуже-дуже. Тому, дійсно, можливо, я ще не доросла до такого сяєння. Але я не можу сказати, що моя шкіра зараз якось не так виглядає. Просто це не зовсім в моїй естетиці, але саме підсвічення, мені здається, що мені ніякі фільтри зглажувальні зараз не потрібні. Воно само по собі виглядає вже дуже життєво. Беру пудру від Patricia Lidon. Я зараз спробую якимось чином так запудритись, щоб, знаєте, воно не сильно перекрило мені хайлайт. Я буду уникати зону, де у нас вже є люмінайзер. Можливо, якийсь менший пендель для пудри взяти. Зараз подивимося, що я зможу зробити своїм звичайним пендлем для пудри. Я спробую достатньо тоненько рознести Patricia Lidon, щоб у нас тут дійсно не пропав Healthy Glow. Я думаю, що я, скоріш за все, поки що по першим враженням, буду хайлайтер використовувати як домішок до тональних, бо в якості такого люмінайзеру під тон чи з тоном виглядає прям чудово. Дуже дорого, багато. Як хайлайт мені трошки замало. Пудра лягла пречудово. Ніде нічого не заліпунькає. І давайте спробуємо ще раз хайлайтер уже на запудрене обличчя. Не знаю, чи я не пожалкую про це. Давайте я спочатку його на ручку навіть собі перенесу. Тут така класична піпеточка. І вже з ручки, з пончем, щоб більш таке покриття було невагоме, я ще продублюю. Не можу я зупинитися, мені потрібно сяєння. От бачите, яке воно? Мені здається, навіть на камері хорошо помітно, що це не те сяєння хайлайтеру, до якого я звикла. Це не робить його менш красивим, просто я не знаю, чи я б хотіла таке носити саме по собі. Я по-любому б щось наверх сухого додавала, то, що має велику кількість блискіток, але це суто мої якісь претензії, бо я люблю, коли зараз все сяє з усіх можливих місць. Не знаю, на що я зараз той хайлайтер на очі додаю. Мені здається, все-таки він фіксується, бо немає відчуття, що у мене зараз це і лозить по шкірі. Я от суто заради тесту, експерименту і носки сьогодні не буду додавати ніякий інший хайлайтер поверх. Проходжу так весь день, ми подивимося, чи він не тьмяніє, чи залишиться у мене оцей перелив красивий, такої healthy skin. Та, я, можливо, буду бубніти, що мені там чогось замало, хочеться додати, але ви мене не слухайте. Головне, як це буде виглядати в кінці дня. Тепер рум'яна від Tarte. Тут немає дзеркальця, вони такі дуже компактні. Я думаю, що це зручно для travel формату, не знаю, чи зараз хтось подорожує. Та впевнена, що подорожують. То, що я вже нікуди не їздила більше 2 років, та навіть 3 років, напевно, то мої проблеми. Бачите, навіть не особо дивлюся, куди я що наношу. Ці рум'яна не розроблять вам плям. Ці рум'яна просто зроблять вашу шкіру ніби такою свіжою, ніби ви повернулися
з вулиці під час легкого такого морозу. І це і не рожевий, і не персиковий, це щось суміжне, відтінок натурального рум'янцю, ну дійсно. І, напевно, аж на хайлайтер заводжу той рум'янець, бо я люблю, коли рум'ян багато. І за те, що ці рум'яна наносяться аж так легко, що ними важко переборщити. Бачите, я їх прям нашаровую. Я ставлю їм точно 5 з плюсом, бо це одні з найлегших у використанні рум'ян, які ще й дуже-дуже красиво виглядають. Хочу, щоб обличчя зібралося до кубки. Зараз пройдуся фіксуючим спреєм. Тепер швиденько вибудовуємо форму з палеточкою від Eveline. Так, де мої всі пухнасті пензлі? Отут-тут. Зараз оберу якийсь такий прям об'ємненький. Це у нас Кос з Єви, Blending Brush, обожнюю. Вона старезна, тут вся облізла, але я все одно дуже її люблю. Я заміксую, напевно, оце два відтіночки крайніх в середньому ряду. Бо тут матові з різними підтонами, вони майже всі плюс-мінус одної такої насиченості, тільки один прям темно-коричневий є, а інші то під різні макіяжі, щоб у вас був вибір щось більш тепле, щось більш прохолодне, є прям відверто рожевий підтон, я б сказала навіть фіолетовий. Тому я міксую одразу два, щоб у нас щось посерединці вийшло. Мені здається, за мене все говорять собою тіні. Подивіться, як вони легко наносяться. Жодних заліпушок. Одразу тінь дуже-дуже натурально виглядає. Я трошки стягую форму в бік. Не сильно витягую. Стягую так трошечки, щоб у нас око було не занадто круглим, але притримуюся більш круглої форми. Беру світлий відтінок, як сухий консилер, і верхню межу трошки так підтушовую, щоб вона ще більш м'якенькою виглядала. Я думаю, що на той самий пензель набираю найтемніший коричневий і його от трошечки набиваю у зовнішній куточок, щоб у нас була глибина. Бачите, я його небагато нанесла, а потім коловими рухами одразу тушую. Сиджу подовше, щоб у нас затемнення типу існувало, але бачите, воно дуже таке не перекриває все інше, ніби у нас немає занадто якоїсь драматичної смокі історії. Проходжуся вздовж війок. Просто, щоб у ока була якась форма, щоб не губилася нижня повіка. Буквально трошечки напівпрозоро, бо я думаю, що на нижній повіці ми зможемо теж додати якісь блискітки. Звісно, нас буде зараз цікавити саме рухома повіка з рожевою жабою. А там далі побачимо, що куди додавати. Звісно, вже час звернутися до рожевої жаби. Я хочу, щоб максимально от було видно саме дохром, тому я буду його наносити, не соромлячись. Тут теж у нас уже шерсть причепилася. Чудово. Дохром на пензель переходить моментально. Наскільки я пам'ятаю, Glamshop може як пальцем чудово наноситись, так і пензлем, тому можна не переживати, якщо у вас довгий манікюр. Але єдине, що я можу переживати, це те, щоб воно зараз під очі не посипалось. Тому я з обережністю розприділяю, ніби так розтираючи в шкіру те, що у мене набралося. Спочатку не впевнено, дивлячись, куди у мене цей відтіночок рухатися буде. Бачите, уже воно там переливається собі. Трошки набрала, знову повертаюся до рефілу. І от так от заповнюю простір, який у нас є. Мені хочеться посміхатися, бо я дійсно навіть не маю крутити головою, щоб було видно до хрому. У мене зараз початок ока рожевий, а тут вже зелений.
Глемшоп, як ви це робите? Це занадто прекрасно. Ох, божечки, що ж то таке коїться? Є трошки осипашок. Я спробую одразу пензлем для пудри їх прибирати. Так, вони прибираються. No problem. Макіяж обличчя не буде зіпсованим. Знову в рефіл на пензель. І на око. Бачите, я ніби прибиваючими рухами спочатку переношу, потім розмазюкую, щоб воно не виглядало якось неоднорідно. Якщо ви спочатку будете робити очі, а потім вже обличчя, то, звісно, там без різниці можете наносити взагалі, як вам заманеться, бо ви не будете турбуватися про те, що у вас там щось осипеться на тональний чи не осипеться. Мені, якщо чесно, самі не віриться, що в мене на рухомій повіці лише одна тінь. Це не дві тінюшки, не три, це одна тінь, яка виробляє от таке. Звісно, вона заслуговує бути головною героїнею. Так. О, нянечка, я тебе макарон щось відправила. Аня. Передаю тобі привіт. Я вже знаю, в принципі, що там їде. І вам скажу, що такий у нас буде огляд і на Glambie, і на LCF. Аня – спонсор негативу на моєму каналі. Давайте у внутрішній куточок додамо також Glamshop або Сяй, бо це український бренд. Що нам робити-то? Давайте все-таки Сяй. Я набираю відтінок такий рожево-золотавий дохром і у внутрішній куточок роблю таке підсвічення, дещо стягуючи на нижню повіку. Цей відтінок мені подобається і в якості хайлайтеру, і в якості такого підсвічення невеличкого. Ну це прям дуже гарно. І ідеально підходить під рожеву жабку, скажіть. Тепер повертаюся до палетки Eveline і візьму центральний відтінок. Він золото-зелений до хром. Я думаю, що під наші зелені переливи це буде сюди ідеально. У нас з вами зверху одна тінь від Glamshop зробила такий градієнт від рожевого в зелений. А на нижній повіці ми з вами змішали Сяй і Eveline і, в принципі, отримали схожий градієнт, тільки він не змінюється, коли ми отак от крутимось, просто у нас тут перехід такий красивий. Знаєте, мені сюди, напевно, ні стрілку, взагалі нічого не хочеться, бо хочеться, щоб нічого не перекривало оцю красу, яка відбувається на рухомій повіці. Зараз візьму пухнастий пензель і такий світлий рожевий відтінок також під Eveline, сяючи як хайлайтер нанесу під брівку. Там, де у мене кісточка моя випирає на найвищу частинку. Я думаю, що цього буде достатньо, так як ми сьогодні хайлайтери якісь інші не використовуємо для обличчя, а залишаємо у Ніко. Я думаю, що з палетки взяти завжди хороша ідея, і це взагалі чудовий лайфхак. Якщо у вас немає під рукою якогось хайлайтеру, ви берете з палетки, якщо там є якісь світлі відтіночки, якою ви фарбували очі, і додаєте в якості хайлайту. Швидко, якісно, надійно. Туш я буду додавати від La Mer Hope. Дуже мені вона сподобалася. Я її поставила на косметичному столику, який я використовую, коли фарбуюся там, для зустрічі з подружкою, чи їду до психотерапевта. От я себе дуже гарно почуваю в житті, коли нафарбована цією тушю. Вона може трошки осипатися, як колись туш з Наталіною в колаборації від La Mer. Але на мені це настільки мінімальні осипачки, що за той об'єм подовження і все, що вона робить, я думаю, можна їй це пробачити. У мене сталася невеличка аварія з лівим оком. Я дала собі тушу прям в слизову, але нібито я не заплакала, все окей. Взагалі, коли у вас стається якась аварія з тушю, чи ви сюди тиснете, чи як я там, коли дала собі в око, у мене на нижній повіці був аврал, не прибирайте то одразу. Зачекайте, поки вона висохне, вам це так спростить життя. Я зараз посиділа десь хвилин 5, і тоді просто пензликом, яким, де він той пензлик, господи, вже кудись поклала. Ага, от.
пензликом, яким наносила зелений з палетки Evelyn, просто так от прибрала те, що засохло, і воно виглядає, ніби нічого туди мені і не потрапляло. Що ж, нам з вами залишилося нанести блиск. Я вам хочу одразу сказати, що він доволі стійкий, як для блиску бальзаму. Я навіть вдома, коли у мене були потріскавшися губи, наносила його, ну, години три не іспарявся він нікуди. Інколи таке буває, що наносиш блиск, і він кудись от прям зникає там за годинку. Це доволі стійка історія, і чим ви більше його наносите, тим більше кольору проявляється. Я, звісно, його покладу з собою в сумочку, бо все-таки не варто очікувати, що у вас прям там весь день буде тривати той блиск. Ой, цей аплікатор такий приємний. Я зараз тут залишки, які на аплікаторі, собі наношу. І от це те, що він такий холодний, такий приємний. Мати Василева, якщо ви любите оце відчуття люксу, мені здається, з усього бренду Unico мене настільки вразив оцей бальзам, плюс відтінок абсолютно трендовий, неймовірний, красивий, що я б хотіла собі прям бекап такого блиску. Подивіться, як це гарно. Хіба це не якийсь там Dior, Rare Beauty чи Fenty? Мені здається, це не зовсім рівень, який я очікувала від українського виробника в хорошому сенсі. Очевидь, як для продукту для губ, ціна у такого блиску дещо завищена. І моя бюджетна душенька, напевно, б хотіла сказати, що ой, на що вам на таке витрачати кошти, але я не можу цього сказати. Я настільки задоволена якістю, виглядом. Це дійсно не менш круто, ніж Rare Beauty, але якщо ви не хотіли на Rare Beauty 1000 гривень витрачати, ви спокійно можете взяти у нікого. Чисто сердечно вам віддаю таку пораду, бо це такий самий досвід. Вам настільки ж приємно, та, можливо, Rare Beauty більш стильне пакування має, але Unico це ще й український виробник, тому ви отримуєте люкс за ціною трошки вище, ніж середня вартість на ринку, і при цьому підтримуємо щось українське. Також мені сподобалося, що відтінків вийшло прям немало, тобто кожна може підібрати те, що їй буде до вподоби, від прозорого до чорного. І от чесно, мені треба чорний, все. Я буду, звісно, довикористовую прям в нулю цей відтінок брауні, але і чорний я куплю, поки він буде в наявності, бо це занадто круто. І з всього, що я спробувала від Unico, починаючи від фігових мультитаскерів, закінчуючи цим блиском, все, блиск – це моє кохання. Ну от не можу я його посварити, не дивлячись на те, що він не дешевий. Вишенька. А такой сережки вишенька? Да, у меня набір. З вишні. А макіяж як? Вона, секундочку, вона щось погано фокусує. О. Так як тобі очі-то? Красиво. Блін, воно дуже погано щось фокусує. Да, я подивлюсь, що. Ге-ге. Ловимо сонячні промінчики. Останні. Чого останні? Ну, я ладно, вірю, що ще бабине літо буде. Бабине.
Ну, твоя сукеночка, що з твоєю сукеночкою? Красиво. Красиво. Дивлюсь. Ну? До речі, блиск з'ївся одразу. Так. Пане Цезар, що тут коїться? Вам ок? Щось він якийсь занадто спокійний, ні? Що таке мені подобається? Кому б не сподобалось? Пане Цезар, я вам заздрю. А мені хто так зробить? А що? Останній чекін. Я тут уже прям готова до вмивання. Як бачите, я достатньо сильно спріла, бо я подумала, що на вулиці вже прохолодно, а насправді навіть піджака не треба було. Достатньо було б звичайної сукенки. І я потім, коли вже назад поверталася в трамваї, мені ліньки було піджак тримати, я на себе його натягнула і вже про то пожалкувала. Отже, у нас тут є, звісно, себум. Це не проблема, бо ми сьогодні не зовсім тон тестуємо. Оцей прикольний ефект підсвічення шкіри завдяки люмінайзеру, він зберігається. Навіть, в принципі, хайлайтером я задоволена. Та, звісно, це не той хайлайтер, до якого я звикла. Але в цілому, я думаю, під певний настрій, під певний образ, під певний одяг, то буде ок. І що приємно, наша зелена жаба, як доохромила, так і доохромить. Ой, зелена, рожева жаба. І вона зовсім-зовсім-зовсім не скотилася нікуди, ні в сметанку. Ми наносили глемшоп без клею для глітеру. Просто на консилер, причому, що він давно там уже схватився, бо ми спочатку малювали форму. Мені здається, просто все сьогодні бомба. І блиск я поновлювала лише один раз після їжі. Зараз це от залишки то, що, напевно, години вже дві минуло. Тобто я спочатку наносила, коли ми з вами тільки малювалися, потім гуляла, ми їли. Під час їжі, навіть під час кави одразу все зникло. Але це блиск, тому все гарно на губах було. Я в туалеті вдруге нанесла, і зараз от, бачите, все ще є трошки того блиску. Він сходить максимально круто, і ох, все, я поплила. Дуже класне зволоження. Дійсно, губи відчуваються максимально зволоженими, такими насиченими, і ні натяку на тріщинки, які у мене зранку були. Все, поки я не спріла окончательно, я біжу вмиватися, а ви повертаєтеся до звичного ракурсу. Тож, дякую, що додивилися відео аж до цього моменту. У Ютубу свої правила існування. Справді дуже важлива ваша активність. Лайки, коментарі, перегляди, підписки – це все допомагає Ютубу розуміти, що мій контент цікавий, таким чином він потрапляє в рекомендації. І якщо у вас є бажання і можливість підтримати канал фінансово, залишаю QR-код від банку Монобанку, куди ви можете здонатити будь-яку суму. І QR-код від мого Instagram, якщо ви ще не підписані і хотіли б залишатися на зв'язку трошки довше, аніж просто коли виходять відео. Мене максимально тішить, що мені вдалося передати романтичний настрій. Макіяж такий легенький і начебто й насичений, і осінній, при цьому він прям такий жіночний, я не можу. Мені подобається все, і шкіра, і очі, і губи. І ви в інстаграмі під постом, де я фоткала продукцію Unico, яку мені надіслали, написали головне запитання. Чи вартує Unico своїх коштів? Я вам так скажу. На мій погляд, не все, але деякі позиції вартують, не дивлячись на те, що вони вище середнього. Тобто бренд і не позиціонує себе як якийсь супербюджетний, це скоріше
вище мас-маркету. І ну, от від мультитаскерів мені прям було жахливо. У мене і шкіра сушилася, і я розумію, що перший блін завжди комом. І мультитаскери – це була перша продукція, яку Юніко взагалі запустили. Та ну, от, я прям залишилася з негативним досвідом. І я очікувала, що і те, що мені надішлють знову, типу, буде таке собі. Але по факту хайлайтер конкретно мені не зовсім підходить, як хайлайтер окремий, бо мені об'єктивно замало блиску. Я люблю, коли на фотографіях чи в житті у мене прям таке різке, як пуля, щоб можна було тими вилицями русню різати. Путін, щоб не здох! Ну, ладно. У мене цей хайлайтер все одно буде у використанні, я буду його замішувати в тон. Повторюсь, просто не для мене. Блиск. Блиск, звісно. Я просто всім раджу, хто хоче підтримати українського виробника і отримати дійсно крутий досвід використання. Це бомба. Я не очікувала, що мені аж настільки сподобається, але я не впевнена, що я цей блиск взагалі з сумочки буду витягати. Це занадто круто, щоб про це не говорити. Про спонж, ну, він дійсно м'який. Він дійсно крутий. Тобто перші враження я повністю там плюсую все, що я сказала під час відео. Та подивимося надалі, як він довго мені прослужить. Я точно буду ще у відео ним фарбуватися, поки він, так скажемо, не розвалиться. Тобто я зараз його залишу прямо в використанні. І підписуйтесь, щоб потім дізнатися, розвалиться він чи ні. Тому мій висновок такий. Я особисто підписалася на них в інстаграмі, не у Ніко. І я буду чекати від них ще більше новинок, щоб бренд розвивався, розростався. Це гідний представник українського ринку. І я думаю, що враховуючи їх там ляпи з мультитаскерами і враховуючи восторг від блиску, можливо, їм просто потрібен час, щоб стати ще крутішими, і вони надалі будуть нас радувати новинками. І я зможу з гордістю казати, що це Made in Ukraine. Палеточку від Evelyn я, як вам радила, так і раджу. Вона дуже компактна, дуже зрозуміла. Тут одразу бачиш, що з чим комбінувати, що з чим наносити. Це не палетка, яка змушує вас робити якісь тригонометричні вичислення, чуть ли не насовські, коли ти сидиш і думаєш, так, оце, звісно, красивий відтінок, бо часто в палетках додають якусь прикрашалочку, але вона ні до чого не ліпиться. І що до чого, дійсно, не зрозуміло. Тут все інтуїтивно прям вам бренд показує, що, куди, зачем. Тому, якщо ви не пробували її, тому що раніше треба було замовляти з ЄС, то зараз навіть на сайті Єви вона в доступі. До Chrome від Glam Shop, мені здається, це просто щось чимось. Оп, хоп, та і на очах можна подивитися на нього. Я впевнена, що тепер мені буде недостатньо лише одного до Chrome від Glam Shop. Тому, скоріш за все, я ще щось замовлю в помадка Store. Буду дивитися, що там буде в наявності. Нелегально. Нелегально красиво. Та, це однушка, але це така однушка, яка однушка всіх однушок. Рум'яна від Tarte також дуже раджу. Мені подобається. Я не знаю, наскільки там, що в бренду ще є круте. Мені ще, так, де він там, дарували мініатюрку тону. Це у нас Face State Foundation, але ця мініатюрка мені до жуті помаранчева, хоча це відтінок 22N Light Neutral. Я ніяк не зберуся з духом, щоб затестувати таку манюньку Double Duty Beauty, хоча б з аджастером. Тут, до речі, аж скільки тут аж 10 мл вироблений тон в Кореї. Я думаю, що ми пізніше з вами це теж якось десь на себе намажемо. Повторюсь, підписуйтесь, щоб не пропускати нічого цікавого. Просто що сьогодні для мене важливий день, я хочу зробити це побачення з Ромою таким незабутнім. І коли ти збираєшся на щось важливе, звісно, ти не хочеш виглядати як заводний апельсин. Сподіваюся, що ви гарно провели зі мною час. Я змогла вас на щось надихнути. Я почуваю себе максимально привабливою і з гарним настроєм. І цей гарний настрій я несу в сьогоднішній день. Я хочу, щоб незалежно від того, чи ви дивитеся мене зранку, чи ввечері, десь на шляху до роботи, чи перед навчанням, щоб у вас все-все вийшло.
Що ви там собі запланували, або про що ви мріяли, щоб все було добре і ви були у безпеці. І робимо все, щоб посилити Україну. Чекаю вас в коментарях. Давайте поспілкуємося і про Уніко, і про Глемшоп, про все, що вам захочеться, щоб підвищити активність цього відео. І Ютуб таки нарешті платив Машеньки якісь нормальні кошти. І сподіваюся, що дуже скоро знову з вами побачимось в нових відео.